На 9-му каналі «Час новин культури». Мене звати Яна Фокс, і я продовжую екскурсію в часі та просторі. Фестиваль Main Stage UA 2016 поки що не відпускає. Отже, другий щоденник фестиваля розповідає про другий день опен-ейру. Як переночували гості, як відіграли учасники, чим відзначилась мала сцена? Про це сьогодні та просто зараз. Другий фестивальний день ми вирішили почати з перевірки, як із суворими травневими умовами боролися найвідважніші фестивальники. А зараз ми дізнаємося, як цю першу холодну ніч пережили у наметовому містечку. Тук-тук! Здравствуй! Здравствуйте! А розкажи, будь ласка, як тобі ночувалося здесь з тобою холодіння? Ну, ми втроєм, ми загрівалися. Чим загрівалися? Напитками. А я был без формы и ночью замерз. Классно, но очень крутой спорт. Максимально. Мы много пили, поэтому как-то, не знаю, согревались этим. А еще тут костры были, ну, у костров согревались. Я решила своего ребенка приучить к культуре, вот, и чтобы она понимала, что такое настоящая тусовочная жизнь. И подрастала в нужной атмосфере. Гив гитары желтой, ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь, качнется купол неба, большой и звездно-снежный, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались, качнется купол неба. Большой и звездно-снежный, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Співорганізаторами фестивалю Main Stage UA стали також і байкери. Саме тут відкрився новий байк-сезон 2016, тож зібралися підпорювачі залізних красенів з усієї країни. Приїхали друзі з усіх містів України. Це у нас такий перший масштабний фестиваль, всеукраїнський. З усіх містів України друзі к нам приїхали в гості, тому атмосфера просто ідеальна, просто бомба. Про атмосферу на малій сцені розповів акордеоніст гурту «Тримайся за Дмитро». Хлопці грали у другий день першими і про це не жалкують. Відвиступалось взагалі шикарно. Був шикарний звук, це во-первых. І, во-первых, була шикарна публіка. Несмотря на те, що ми виступали першими, відкривая цю маленьку сцену, я не пам'ятаю, як вона там правильно називається, ну, круто. От почали там з авторського, ми відіграли там два кавера, ну, зайшло все, все шикарно. До речі, відбір гуртів для малої сцени – це окрема непроста для оргів історія. Заявки на участь подали більше, ніж 500 колективів, які готові були грати на фестивалі абсолютно безкоштовно. Самою основною цілею – це було дати можливість розкритися молодим виконавцям як дніпропетровським, так і всеукраїнського масштабу. А всеукраїнського масштабу відкрити для Дніпропетровська, дніпропетровських і не тільки міста Дніпропетровська, а й обласних, обласного значення теж. Це міст Кривий Рог, Дніпро, Дзержинськ і так далі. Дать им возможность просто показать себя публике. То есть мы выступаем как посредниками между публикой и этими исполнителями. Мы можем увидеть на каждом фестивале повторяющиеся хедлайнеры. На каждом фестивале одно и то же, в принципе. Здесь у нас была цель показать, что еще есть, сковырнуть немножко украинскую музыку, показать, что есть, кроме Оторвальда, кроме еще там всем известных групп, есть еще самые крутые группы, которые и в области есть, и в городе есть, и в Украине. А от гурт «Натоліч», також Дніпропетровський, на головній фестивальній сцені обкатав нового гітариста Дмитра Дудка. Хлопець зізнається, така велика публіка для нього – абсолютна новинка. Та він певен, що потрапив туди, куди треба. Для нас, во-первых, не было неожиданностью то уход Олеся из группы.
мы это знали, мы к этому готовились, поэтому Сергей, вот, можете, да, лицезреть, несколько будет отличаться и по своей игре. И для этого мы, собственно, его в группу и позвали. Это у меня первый раз такая сцена. Ну, какие-то поменьше были, да. Но это было все не так. Здесь очень круто, очень крутая энергетика. Музыка, ну, коллектив, в который я попал, мне очень нравится. Я и раньше их слышал, но как-то даже не помышлял о том, что я в нем окажусь. Ну, так сложилось очень быстро. Я очень доволен, мне все нравится. Атмосфера просто бомб. Ще одним сюрпризом другого дня на головній сцені став виступ гурту «Валентин Стрикало». Він довгенько перебував у творчій відпустці, зате вийшов із неї і в оновленому складі, і сповнений сили творчих планів. Одна пісня записана, вона вилучена, там все, пару місяців назад це було. От ми працюємо зараз, просто пишемо аранжировки. От. Як сентябрю, що-то буде. Ми давненько не були в Дніпропетровську, вот. Но чим запомнилася Дніпропетровська публіка, що вона просто сумасшедша. Це одна з угарніших публік. Вот. І нам немного обідно, да, що ми там вот, ну, ніяк не можемо, короче, приїхати з сольником. Вот. Хоча дуже хочеться. Вот. Я думаю, що все впереді. Набирайтеся терпіння і чекайте. Далі буде і кінець уже скоро. Ранком п'ятниці підіб'ємо підсумки та зробимо висновки, хто на мейнстейджі був молодець, а кому від Святого Миколая у грудні будуть різочки. Дякую вам за увагу, салону «Імпреса», за вміння дарувати красу. Миру всім нам, смакуйте життя і побачимось!